Не буди лихо, доки воно тихо. Батьки юних спортсменів, які займаються у плавбасейні «Зоря», сполошилися, що дітям зменшили кількість тренувань та вийшли вимагати своєї правди на мітинг. Натомість досягли того, що спортивні секції у басейні ліквідували взагалі. Подробиці скандалу дивіться прямо зараз. Євген Проценко з 6 років займається плаванням. Неодноразово ставав призером вітчизняних першостей. 22 березня він разом зі своїми однолітками та батьками прийшов під стіни Палацу спорту «Зоря». Діти прийшли спеціально із завойованими медалями, аби показати – вони не просто так займаються у басейні. Проблеми з останнім, додають батьки, почалися ще у 2014 році. Відтоді його періодично зачиняють на ремонт. У жовтні минулого року басейн знову зачинили. І працювати він почав тільки наприкінці лютого цьогоріч, але вже із нововведеннями. Хто не дозволяє займатися в спортивному залі, то убирають тренування. От. По утрам не дозволяють, в суботу запретили займатися. От, соревнування не дозволяють проводити. От. Это администрация не разрешает? Да. А почему, вам как-то объясняют? Нет, нам ничего не говорят. Вот он просто приходит, говорит, что нельзя, и просто выгоняет. Представники заводу «Зоря» «Машпроект», на балансі якого знаходиться спорткомплекс, пояснили, експертна комісія встановила, басейн в аварійному стані. Експлуатувати його можна, але навантаження необхідно зменшити на чверть. Ми пригласили експерта. Эксперты после обследования неразрушающими методами контроля, то есть установили, что есть трещина в чаше бассейна и идет проседание бассейна в том числе. Можно эксплуатировать бассейн при 75% нагрузке на данный бассейн и при снижении уровня воды на 30 сантиметров. Виконати приписи експертів, кажуть батьки, керівництво басейну та підприємства вирішили за рахунок дітей. Їм скоротили кількість занять, а проводити змагання взагалі заборонили. Делається ставка на те, що якби посетителі вони приносять якби доход, що вони з них береться повна стоїмость, але їх настільки ходить сюди мало, що якщо просмотреть, скільки отримали, які фінанси отримали від спортсменів, то ці цифри несоизмеримі. Привернути увагу до такої несправедливості пробували через статті у ЗМІ, звернення до обласної та міської влади. Врешті відважилися вийти на пікет, адже керівництво спорткомплексу, за їхніми словами, просто не хотіло вести будь-які перемовини. Ми, по большому счету, рассчитуємо добитися того, що с нами хотя бы будут разговаривать. Потому что только в результате компромисса можно что-то решить, можно чего-то добиться. Поговорити із директором спорткомплексу таки вдалося у той самий день. Однак бажаного результату мітингувальники не досягли. Їхні вимоги не задовольнили. Навпаки, стало лише гірше. Директор спорткомплексу заявив про скасування роботи плавальних секцій. Сьогодні у нас вже немає спортсменів. Уже нет спортсменов. Теперь каждый ваш тренер будет работать по 40 часов. И тот будет, я вам еще сразу же вам говорю, вот, тот прескурант-цент, где была у вас цена 200 гривен, она сейчас будет ликвидирована. И каждый ваш ребенок будет уже платить 450. Спасибо, что вы поддержали своих спортсменов. Батьки юних спортсменів не збираються полишати початого. Тепер обіцяють пікетувати завод та звертатись до сумління гендиректора заводу «Зоря Машпроект», аби той не топив дитячий спорт. Тетяна Коренківська, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».